Слава Ісусу Христу, доріг Христі, брати і сестри, ось минає уже 116-й тиждень Великої війни, війни, яка принесла великі горе на українську землю, війни, яку приніс на наші землі російський окупант і колонізатор. Цей тиждень справді в Україні був страстним тиждень. Найбільше палала і страждала з рекордною кількістю поранених і загиблих наша багатостраждальна Одеса. Якраз 30 квітня був оголошений днем жалоби у цьому славному, історичному, багатокультурному місті. Ворог невпинно атакує по всій лінії фронту, страждають наші прикордонні міста і села. Такі як Харків і Харківщина, Сумщина, по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої, і ми справді вдячні Господу Богу і нашим захисникам, які просто героїчно боронять Батьківщину, стримуючи, переважаючи кількісно російські окупаційні війська, переживши цей страстний тиждень. Наше розп'яття, наше відчування, наші страсті у Христі, ми наближаємося до Христового Воскресіння. І в цей пасхальний день хочемо на увесь світ сказати: в Україні Христос Воскрес! Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Український католицький університет запускає навчальний курс для ветеранів про перші кроки в ІТ. У межах курсу учасники дізнаються про сім професій та отримують поради, як зробити перші кроки для їх опанування від фахівців компанії Елекс. Експерти розкажуть про переваги і підводні камені кожної зі спеціальностей. Владика Микола Семанишин освятив автомобіль для «Азову». Машина вирушила з подвір'я храму Різдва Пресвятої Богородиці Центрального протипросвітеріату міста Івано-Франківськ. Транспортний засіб буде переданий для потреб 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Митрополит Василій Семенюк помолився з родинами загиблих героїв захисників. Марійський духовний центр Зарваниця став осередком молитви і духовної підтримки. Митрополит Тернопільсько-Зборівський очолив архієрайську божественну літургію в малій базиліці Зарваницької матері Божої. Кожен член родини отримав з рук митрополита перед великодній подарунок зі словами вдячності та підтримки. Вірні стрийської єпархії зібрали понад 2 мільйони гривень для національної програми Врятуй кінцівку. Президент Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу Сергій Сошинський висловив вдячність владиці Тарасові та всім вірним стрийської єпархії за участь у програмі. Зусилля людей вже допомогли зберегти 50 поранених кінцівок наших захисників. Отець і глава Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав, освятив Пасхи та інші великодні страви для українських військових за сприяння департаменту військового капеланства патріаршої курії української греко-католицької. Ської церкви і підтримка патріаршої фундації мудра справа закуплено пасхальні продуктові набори для військовослужбовців, які виконують завдання в районах ведення бойових дій. Освячені паски воїнам передадуть представники служби військового капеланства збройних сил України та військові капелани ОГКЦ. Разом з Україною патріарх Варфоломій прийняв у своїй резиденції делегацію з українського католицького університету. Зустріч із вселенським патріархом відбулась у резиденції на фанарі у Стамбулі. Делегація відвідала патріаршу резиденцію з благословення блаженнішого Святослава глави УГЦ та великого канцлера УКУ. Патріарх Варфоломій висловив беззастережну підтримку Україні та засудив несправедливу війну Росії проти України. Окупанти постійно обстрілюють Одесу. 29 квітня атакували балістикою, начиненою шрапнеллю. Били по помешканнях людей шестеро загинули понад 30 поранені. Серед них двоє дітей вагітна дівчинка, який не має п'яти років у край важкому стані. Вже 1 травня російська ракета в Одесі знищила не тільки депо та відділення нової пошти, а й 15,5 тонн товарів. Також удар знищив склад магазину агромаркет, який займається рослинами. Окупанти заявили, що знищили закордонну зброю і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав з'єднав новоосвячене миру із миром часів Другої світової війни. Воно датоване 1943 роком і віднайдене на Буковині. Так, благодать Святого Духа, яка кріпила наших предків під час Другої світової війни, передана нам у спадок, зміцнюватиме нас у російсько-українській війні. Сьогодні освячення традиційно відбулось у великий четвер. Ось, уже втретє, український народ святкує. Пасху Христову, Воскресіння нашого Спасителя в умовах цієї великої війни. Кожного разу, коли ми святкуємо Пасху під час війни, вона є для нас унікальною, особливою, незабутньою і неповторною. Якось дивлячись в обличчя смерті, вдивляючись теж нашого. Зневаженого, розп'ятого, померлого, але Воскреслого Спасителя українці як ніколи сьогодні усвідомлюють, що саме розп'ятий перемагає, що розп'яття Христове є знаком, символом перемоги над гріхом і смертю, що саме той, кого зневажили, кого відкинули, кого зранили, є прославлений. Саме упокореного аж до смерті у своєму Сині Небесний Отець підіймає, возносить на висоту садить по своїй правиці. Для України і українців Пасха справді моментом Воскресіння. Моментом воскресіння нашої надії. Ми в надії на Христа і Його перемогу над гріхом і смертю. Рухаємося до нашої перемоги. Ми так відчуваємо, що це постійне Боже чудо, що Україна здатна стояти і протистояти російському агресорові. Ми відкриваємо, що сила Христового Воскресіння пульсує в жилах нашого народу, нас оживляє, оновлює. Відновлює наші сили, дає нам справді надію на перемогу, надію, що смерть ніколи не має останнього слова, а Воскреслий Христос веде нас далі у життя. Сьогодні я би хотів особливо привітати усіх, усіх, хто святкує Пасху за юліанським календарем. Ми в Україні. Святкуємо найбільші християнські свята разом з нашими православними братами. Я хочу їх сьогодні привітати теж з тим святом Воскресіння Христового. Бо Воскреслий Христос долає всякі мури, всякі замкнені двері, всякі упередження, які люди мають між собою, Він долає наші страхи, заміняє наш смуток на радість. А страх на впевненість. Нехай Воскреслий Спаситель сьогодні завітає до кожного з нас, завітає до тих, хто перебувають на окупованих територіях і кому безбожна окупаційна влада закрила двері до власного храму. Нехай Господь Воскреслий Спаситель крізь замкнені двері в'язниць і російських катівень прийде. Потішить, візьме за руку і виведе за собою на свободу наших братів і сестер, наших військовополонених, які караються в російській неволі. Сьогодні хочу привітати усіх дітей нашої церкви, де б вони не жили, в Україні чи на поселеннях з тим великим християнським святом, веселих свят Пасхи Господньої! Смачного пасхального хліба, смачного пасхального яйця усім вам щиро бажаю. Христос воскрес, воістину воскрес! Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.